Є відновлення на Хмельниччині. Скільки заяв подали жителі області про надання компенсації за пошкоджене житло через російсько-ракетно-дронові атаки? Наскільки зріс попит на перереєстрацію автомобілів в Хмельницькому? Розумний город. Проєкт з вирощення мікрозелені реалізують вперше на Хмельниччині на базі одного із ліцеїв. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». 1425 заяв про надання компенсації за пошкоджене житло через застосунок «Дія» подали жителі Хмельниччини до реєстру пошкодженого та знищеного майна за програмою «Є-відновлення». Це дані станом на середину квітня. Компенсацію нарахували за понад 1000 заяв на суму майже 78,5 мільйонів гривень. Члени комісії з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок збройної агресії РФ та розгляду питань щодо надання компенсацій фотографують і заміряють пошкодження у помешканні хмельничанки Галини Люлько. Її квартира та сусідські постраждали від вибухової хвилі 22 березня цього року. Перелік пошкоджень, їхні заміри та фотографії додають до пакету документів, які оформляють за програмою «Є-відновлення». До нас надійшли від «Є-відновлення» заявки на обстеження і на виплату подальшому компенсації від держави за пошкоджене майно. На даний час, от сьогодні, ми маємо обстежити 5 квартир. Попередньо ми вже звернулися до власників, їм сказали, що вони мають бути вдома в певний час, ми приходимо, обстежуємо квартиру. Насамперед вони нам надають перелік документів, яких необхідно засвідчити право власності. За програмою «Є-відновлення» найбільше заяв надійшло від жителів Крупецької, Славутської, Чорноострівської та Хмельницької територіальних громад, розповіла телефоном головна спеціалістка Департаменту розвитку громад, будівництва та житлово-комунального господарства Яна Тархан. Загалом жителі Хмельниччини через застосунок «Дія» подали 1425 заяв про надання компенсації до реєстру пошкодженого та знищеного майна. З яких комісіями вже опрацьовано 1137 і на них нараховано кошти на загальну суму 78 майже з половиною мільйонів. За майже рік роботи реєстру на розгляд у Хмельницькій громаді надійшло 223 звернення. Майже всі розглянули, розповів заступник голови комісії, яка займається обстеженням пошкоджених осель та розгляду питань щодо компенсації Богдан Мовчан. За його словами, погодили компенсацію 151 власнику пошкодженого майна на загальну суму 9 мільйонів гривень. Щоб скористатись програмою «Є-відновлення», власникам пошкодженого майна потрібно подати інформаційне повідомлення. Це можна зробити самостійно за допомогою застосунку «Дія» або ж звернутись в Центр надання адміністративних послуг чи Управління праці та соціального захисту населення. Після подачі інформаційного повідомлення відкрити спеціальний рахунок, куди будуть надходити кошти, подати заяву на компенсацію для проведення ремонтних робіт. Вона просто надходить на розгляд комісії, потім комісія обстежує і приймає рішення. Цими днями члени комісії працюють у багатоповерхівці на вулиці Повстанській, 36. Саме тут, місяць тому, 22 березня, постраждали більшість квартир від вибухової хвилі. Працювало 12 чоловік, ми розділилися на декілька груп, щоб оперативно швидше обстежити. На даному об'єкті вже звернулося близько 25 власників за допомогою «Є-відновлення», з яким 18 вже з них було нараховано, розглянуто і нараховано компенсацію в розмірі 1,5 мільйона гривень. Тобто, загалом десь приблизно це вже 9-й, 10-й виїзд на обстеження власне по цьому будинку. Близько 10 мільйонів гривень в межах програми «Є-відновлення» отримали і жителі Чорноострівської громади. Кошти надійшли тим людям, чиє житло було пошкоджене під час травневої атаки Росії торік. Дехто з них вже відновив своє помешкання. Проходьте, будь ласка. Тут стеля впала геть повністю. Фірма через «Є-відновлення», якраз ми з ними, вони нам зробили, ми розраховувалися. У цій кімнаті зробили стелю та застелили новий лінолеум замість пошкодженого внаслідок минулорічної травневої атаки Росії на Хмельниччину, розповідає житель Грузевиці Валентин Павловський. Загалом у 4 кімнатах, каже чоловік, ремонтували стелі за кошти «Є-відновлення». Їх отримали близько 80 тисяч. З них чоловік купував і матеріали для ремонту стін. Штукатурка була, облетіла на цю сторону, на диван, все. І з тої сторони так само облетіло. Тут я сам робив матеріали, закуповлював.
Отаке, всі матеріали, а робив сам. Чоловік розповідає, вибиті вікна встановила благодійна організація. Також 20 тисяч гривень взяли з бюджету громади на матеріали. Загалом коштів, каже Валентин, вистачило. Бо робив самотужки, тобто не витрачав на наняту робочу силу. Та й навіть нанятої сили не можна було знайти. Чому? Магазини є, є відновлені, а от виконавці робіт нема нікого. Таких домогосподарств у громаді 927. З них на компенсацію за державною програмою її відновлення подали заяви 169 людей. Отримали кошти вже на сьогоднішній день 123 людини. І компенсація складає від 5700 гривень до 400 тисяч гривень. Зареєструвалися в Дії, виїжджає комісія селищної ради. Вони виїжджають, роблять оцінку пошкодженого майна. Вони оцінювалися і по чек-листах. І ми затверджували виконкомом, і ця сума виплачувалася. Людям на картки надійшли гроші. Оплатити ними можна будівельні матеріали та роботи у магазинах з переліку в Дії, розповідає голова комісії з обстеження пошкоджених об'єктів Михайло Островерха. Після повного виконання робіт комісія робить їх верифікацію, знову оглядає оселю, каже Михайло Островерха, щоб люди отримали другу частину грошей. Ми поставимо, що роботи виконані 100% і можна закрити дану справу, якщо в неї до 200 тисяч. Якщо в неї більше 200 тисяч, а такі приклади вже є, значить після першої проплати, а проплата перша там процентному відношенні. Нагадаю, 13 травня минулого року Росія атакувала Хмельниччину. За словами голови Чорноострівської селищної ради Михайла Дзіся, внаслідок атаки оселі місцевих жителів зазнали руйнувань у трьох старостатах цієї громади. На 35% зріс попит на перереєстрацію автомобілів у Хмельницькому з початку квітня. Про це Суспільному розповів начальник місцевого сервісного центру МВС Володимир Заболотний. За його словами, в перший тиждень квітня перереєстрували 620 автомобілів, а в третій – 696. Нагадаю, 11 квітня Верховна Рада прийняла закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якому передбачається можливість вилучення автомобілів на потреби ЗСУ за певних умов. Статистики, хто на кого перереєстровує автівки, Хмельницький сервісний центр не веде, каже Володимир Заболотний. За перший тиждень квітня ми спостерігаємо таку цифру – 620 автомобілів було перереєстровано, другий тиждень квітня 2024 року – 659, і третій тиждень цього ж місяця і цього сроку – 696 одиниць техніки було перереєстровано в сервісному центрі. Процедура. Для початку потрібно зареєструватися в електронній черзі онлайн або в терміналі, взяти електронний квиток, завітати до сервісного центру з документами, якщо договір буде укладатися в сервісному центрі, тобто в нас, він є безкоштовний. Проєкт з вирощення мікрозелені «Розумний город» реалізують вперше на Хмельниччині на базі ліцею номер 1 імені Володимира Красицького. В межах цього проєкту від організаторів учні безкоштовно отримали обладнання. Вирощену зелень продають. Для цього розробили візитівки та створили в соцмережах канали. Частину вторгованих грошей віддають на благодійність. Третину від виручених коштів ми будемо витрачати на закупівлю обладнання, насіння, все інше, і не 10%, а теж третину на потреби Збройних сил України. І також ще третину учні будуть концентрувати, зосереджувати для задоволення, можливо, якихось своїх потреб, купівлі чогось для навчального закладу. Ми працюємо лише місяць. Так? І за цей місяць ми вчилися, а по суті зараз ми вийшли ось на позаповнений стелаж, і тому ми будемо дивитися, бачите, тобто якщо ситуація буде така, що в нас буде постійний попит і нам цього стелажа буде недостатньо, я так думаю, що ми докладемо зусиль, щоб принаймні як мінімум ще один придбати чи отримати. Вирощують учні гірчицю, горошок, щавель та багато інших культур. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!